Друзі, вітаю! Іспанська газета «El País» говорить про те, що Зеленський готується до переговорів. Що, власне, має на увазі «El País», які в них інсайди? Ну і ще є країна, яка допомагала нам шукати справедливий мир, а зараз приєдналася до китайсько-бразильської ініціативи. Що це за країна? Вона всім знайома, і ми так якось думали, що вона ближче до нас, а виявляється, що ні. Давайте це швиденько проаналізуємо, але спершу підпишіться на цей канал. Це важливо для того, щоб витискати російські говорящі голови з українського медіапростору. Газета «El País» іспанська, об'єктивна і не права, і не ліва, а якраз та, яка висвітлює все, що відбувається в Іспанії, вирішила розповісти нам, що візит Зеленського в Штати з так званим планом миру і перемоги насправді носить дуже важливу місію. Зеленський шукає правильного моменту, щоб війти в переговори. Тому що Трамп дуже симпатизує Путіну, і ми це бачили не тільки тому, що пише газета, ми це бачили вчора, коли він з ним зустрічався, і коли він говорив про танго, яке треба танцювати вдвох, коли Зеленський намагався жартувати, що, мовляв, ну з тобою то, Дональд, ми явно ближчі друзі і колеги. На що Трамп сказав, ні-ні-ні, типу, Путін мій теж друг, і танго треба танцювати двоє. І вони говорять, що і один, і другий офіс незалежності, чи то виграє Камала Харріс, чи то виграє Дональд Трамп, все рівно треба буде йти щось шукати, якісь рішення. І, власне, газета «El País» говорить про те, це їхня думка, що Зеленський це розуміє, і він бачить це, і намагається переламати хід подій. І, власне, перелом ходу подій – це дальні удари по території Росії, це захід в Курську область, ну і, зрозуміло, пошук можливого вступу в НАТО, якого поки що нам чомусь не пропонують. Ну і, власне, «El País» виходить з висновками, що зараз якраз таки пошук цього рішення для України, коли підвисає фінансова допомога, вони пишуть, що ми там всі дуже втомилися, що там ще багато різних речей. Фінансова допомога, військова допомога підвисають, і, власне, вони говорять, що незабаром до захисту територій, які сьогодні є в Україні, Зеленський начебто, знову ж таки, це говорить «El País», Зеленський готовий начебто неокупованими територіями шукати вступ в НАТО, але, типу, закривати очі на ті, які контрольовані. Ну і говорять про те, що реакція Білого Дому щедра на фінансову та військову допомогу є однозначно щодо свободи дій для ударів вглиб Росії. Йдеться про те, що не можна ні поступатися, ні посилювати напруженість. На випередження Путін підвищив тон своїх ядерних погроз у разі атаки на російську територію за допомогою зброї, яку постачає будь-яка інша інша держава, атомна держава, але не Україна. Війна, що зайшла, вони говорять, в глухий кут на полі бою, досягла тієї стадії зрілості, яка є найбільш небезпечною. Майбутнє України, це вони виходять висновки, та Європи в цілому буде невизначеним, якщо її союзники просто піддадуться на шантаж агресора. Як і в будь-яких мирних переговорах, як знає Зеленський, кожна сторона повинна буде піти на поступки, говорить «El País», але від чого не можна відмовлятися, так це від безпеки та забезпечення вільної і суверенної України, завершує свою статтю іспанська газета. А Швейцарія, яка допомагала влаштовувати нам форум миру в готелі, який належить, правда, катарцям, але, тим не менше, Швейцарія дуже сильно доклалася до цієї формули миру Зеленського, сама приєдналась не до нашої формули, а до бразильсько-китайської. І, власне, кажуть, що там же обіцяли зупинити війну, знайти мир, а не робити войовничі заяви. Саме тому вони приєднуються якраз таки до бразильсько-китайської формули, яка вже втретє міняє назву, вона зараз там ініціатива «Друзів за мир», але швейцарці вирішили зробити ось такий вибір. Правда, той один чи два пункти, які вони підтримали в формулі Зеленського, вони не відмовляються, просто вирішили зробити кілька вступів. Як бачимо, зараз все більше після зустрічі в ООН та зустрічі Зеленського у Вашингтоні почали говорити про певні
мирні домовленості про пошук миру. Ну і бачимо, явно не всі говорять про пошук миру на користь України. Зеленський це в своєму виступі назвав тихою лагідною капітуляцією. Подивимося, я думаю, дуже скоро будуть інсайди, розуміння того, які відповіді реально від Байдена почув Зеленський, що реально сказала Камала та Дональд, не із того, що пішло в пресу. Ви розумієте, що політично ця ієрархія спускається, треба кілька днів для того, щоб зрозуміти, що було, власне, в кулуарах і що він почув особисто. Підпишіться на цей канал і, власне, напишіть свою думку про статтю, яка вийшла в «Ель Паїсі», ну і, власне, чому вона з'явилась саме зараз. Підпишіться на цей канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!